31-ша позачергова сесія обласної ради триває. Браконьєр виловив 37 кілограмів риби з річки Південний Буг. Новини на ЮА Миколаїв в студії Валентина Гурова. Вітаю! У Миколаївській обласній раді триває 31-ша позачергова сесія. У порядку денному бюджетні питання. З двох спроб депутати не проголосували за бюджет 2020 року. Федір Барна запропонував провести позапланове засідання бюджетної комісії, втім більша частина депутатів на комісію не прийшли. Всі інші повернулись до сесійної зали. Наразі триває перерва. У порядку денному 5 питань, зокрема про обласний бюджет на наступний рік та затвердження регіональної програми розвитку автомобільних доріг загального користування. Наш кореспондент Володимир Степанов зараз знаходиться на засіданні. Більше подробиць розповість у наступних випусках новин. У Миколаєві визначили переможців програми «Громадський бюджет». За результатами волевиявлення миколаївців, яке відбулось у вересні поточного року, переможцями стали 30 проєктів, з них 9 великих, 16 малих та 5 соціальних. Найдорожчі проєкти-переможці з категорії великих – скейт-парк на Херсонському шосе, стежка здоров'я, що у Корабельному районі, а також скейт-майданчик «Драйв», що у мікрорайоні Тернівка. За міською програмою «Громадський бюджет міста Миколаєва» на 2020 рік передбачено фінансування у розмірі 15 мільйонів гривень, повідомила директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. 37 кілограм незаконно добутої риби вилучили у жителя Миколаївської області 24 грудня рибоохоронні інспектори з правоохоронцями на річці Південний Буг. Про це повідомила заступниця начальника управління Державного агентства рибного господарства Миколаївській області Євгенія Херенко. Сьогодні вночі відбувався рибоохоронний рейд спільно з працівниками поліції, в результаті чого викрито порушника, який промисловими знаряддями лову, не маючи на цього відповідного дозволу, здійснював незаконний вилов риби. Внаслідок чого він нанес збитки рибного господарства на суму 3800 гривень. Хочу відзначити, що деяка з риби, яка потрапила до сіток, є молоддю, що також вплине на стан рибних запасів. У правопорушника вилучили товстолоба, щуку, ляща, 183 особин карася та 4 месенові сітки. На чоловіка склав протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф на громадян від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 340 до 680 гривень і на посадових осіб від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 510 до 850 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника та незаконно добутих водних живих ресурсів чи без такої. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На ставку у селі Андрієво-Зоряне Учаківського району опущені шлюзи у дамбі перекривають течію Березанського лиману. Які це має наслідки для екології? Дивіться далі у нашому матеріалі. Житель Чорноморської об'єднаної територіальної громади Олександр Фікс говорить, коли ставком почало користуватись товариство з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром», риби у водоймищі поменшало. Шлюзи, тут ж не було ось цієї землі насипаної. Це вони вже самі позасипали, позакривали. Тут вода проходила, чисто вода проходила. Тут глибина отака була по кругу. А зараз вони все позасипали, ні сюди, ні риба, ні заходи, нічого. Ставок у селі Андрієво-Зоряне – верхня точка Березанського лиману. Ми бачимо, що тут відбувається господарська діяльність, це перегороджувальні шлюзи, які сьогодні, ви бачите, рівень води в природному водоймищі – це Березанський лиман, і в ставку. В природному водоймищі рівень нижчий. Тому сьогодні виникає проблема нересту риби, тому що сюди вона заходила завжди з Березанського лиману. Це перше. Друге, сьогодні місцеві жителі не можуть мати вільного доступу до цієї території, яка по незрозумілим причинам і по незрозумілим для нас документів якоби орендується. І за цю територію наша сільська рада має 260 гектарів цієї території, жодної копійки від товариства «Юг Аквапром» не заходить. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром» Віктор Жуковський говорить, дамбу будувало не його підприємство, а закриті шлюзи – захист від заходу риби з лиману.
Щоб риба не заходила. Якщо вода, через верх піде, то риба не піде сюди. І все, рибінспекція до мене не буде діла мати. Рибінспекція сказала, що якщо буде заходити риба оттуда, будете наказані. Я захистився. У державному підприємстві рибного господарства Миколаївської області ситуацію не коментують. У підприємства «Юг-Аквапром» відсутній дозвіл на спецводокористування, за що подавали позов до суду, говорить Микола Мацуєв, старший державний інспектор з охорони навколишнього середовища Державної екологічної інспекції. Одно із рішень було відсутнє договору. Одним з рішень була відсутність договору на спецводокористування згідно з водним кодексом статті 49.52 при оренді водного об'єкту. Необхідний договір на спецводокористування. Зі слів керівництва «Юг-Аквапрому», вони кажуть, ми воду не забираємо. Там є дамба, і коли вода підіймається у морі, вода заходить у лиман або з лиману йде до моря. Тобто дозвіл, як ви розумієте, повинен бути. Микола Мацуєв говорить, саме у дозволі на спецводокористування має бути вказано, куди та як має проходити вода. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Тому дозвіл на спецводокористування, він прописує режим цього водного об'єкту. Тобто, куди йде вода, куди виходить, звідки з'являється там взагалі. Еколог Олег Деркач говорить, перекрита дамба наносить чималої шкоди усьому Березанському лиману. Припинився водообмін. Почастішали випадки там цвітіння води, заморів, загибелі риби, риба почала хворіти. Екологічний стан водою ми погіршили суттєво. І зараз він, ця криза тільки поглиблюється. Є перспективи, але потрібно щось зробити з таким от захопленням самовільною цією діяльністю. Потрібно, щоб це була, скажімо, якась державна політика по відношенню до цього, щоб було басейнове управління, а не якась приватна там компанія чи фірма захопила територію і робить, що хоче. Розгляд справи за позовами Держекоінспекції та Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 щодо діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Юг-Аквапром» тривають. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Більше розкажемо вже о 19:00. Залишайтесь з нами та знатимете більше.